Сьогодні від усього колективу ТРК М-студія бійцям підрозділу Мукачівської територіальної оборони було передано позашляховик Нісан Навара. Це надійний та потужний автомобіль, який підходить для Збройних сил України та стане у нагоді воїнам. Журналісти телеканалу подякували бійцям за службу та за мирне небо над головою. Від нашого колективу телеканалу М-студія сьогодні хочемо передати вам цей транспортний засіб. Сподіваємося, він добре вам послужить. І дякуємо вам за те, що ви робите до нашої країни, що ви захищаєте та бережете наше народ. Від цього Мукачівського природного органу вам дякую і всім працівникам. Наразі підтримка наших захисників є вкрай важливою, тому допомога військовослужбовцям у будь-якому її вигляді є неоціненною. На сьогоднішній день дуже люба допомога, яка надається мирними громадянами нашого міста Мукачева, на тероборону міста Мукачева, дуже потрібна як для захисту нашої держави, так і взагалі цілому. Сподіваємося, що транспортний засіб стане у нагоді нашим захисникам та закликаємо до плати військовослужбовцям, адже наразі вони виконують найважливішу місію, захищають нашу батьківщину, її людей, суверенітет та цілісність. Це є перший подарунок від М-студії на Мукачівське ТРО. Дійсно, це автомобіль, який заслуговує уваги, побільше б нам таких автомобілів, як це, і ми скоріше здобудемо завдяки таким подарункам і техніці, які нам люди дарують, ту перемогу, за яку ми вже всі давним-давно мріємо.